Сейм Латвії розгляне питання про визнання депортації 1944 року геноцидом кримськотатарського народу. Про це повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Напередодні Комітет закордонних справ Сейму Латвії вже прийняв відповідну заяву щодо розгляду питання. Вирішальне засідання має пройти 16 травня. На знак солідарності з Україною та кримськими татарами в Ризькому парку біля пам'ятника Тараса Шевченку висадили алею кримських лип. Ця акція символізує перемогу життя над терором, творення над руйнуванням і боротьбу за життя. Кримську липу оголосили деревом року в Латвії. Це нетипово для північної країни дерево, природнім середовищем якого є український Крим. Також у рамках всесвітньої акції, об'єднані прапором «Ліберейт Кремія» біля пам'ятника Свободи в Ризі, розгорнули великий кримськотатарський прапор, на якому свої побажання кримськотатарському народу написали всі бажаючі. Участь у флешмобі взяли небайдужі українці і латвійці, депутати Сейму Латвії, співробітники посольства та голова Меджлісу Рефат Чубаров.